Перед початком сесії селищної ради біля будинку культури збираються люди, які висловлюють занепокоєння ситуацією із закриттям навчально-виховного комплексу в Юлівці. Місцевий мешканець Михайло Домограй каже, що будівля НВК потребує реконструкції, проте його потрібно зберегти для громади. Вже давним-давно потрібно було провести тепломодернізацію. 200 тисяч гривень виділено з бюджету на проект по тепломодернізації. Ще пару років назад зняті кошти з ремонту доріг. Ну, на даному етапі нічого взагалі не зроблено. Але згідно закону України про освіту, є пункт 32, розділ 5, де таке рішення може бути прийнято тільки після іменно в сільській місцевості реорганізації або закриття навчальних закладів, може бути здійснено тільки після загального обговорення, якого фактично не було. Мешканець селища Григорівка Ян Куртов розповідає, що приїхав подивитись в очі депутатам селищної ради, які мають наміри закрити заклади первинної медичної допомоги в сусідньому селі Веселянка. Мені туди дітей відвести чи на огляд. Мені займе буквально 5 хвилин. Ілі же мені доставлять, куди її уберуть, взагалі, ілі в город, ілі на Хортицю. На Хортицю це зовсім. Це відсюди 50 кілометрів десь приблизно так виходить. Ну, зачем це робити? Ціна питання 80 тисяч гривень. В наше время зараз депутати собі вибивають премію 150 тисяч. Де логіка? Так от, пропозиція наша дуже проста. Так ось, пропозиція наша дуже проста. Відмінити всі премії на всю сільську раду. І за рахунок цих коштів ми можемо зробити багато корисних справ. Наприклад, я давно прошу розглянути питання щодо виділення коштів на ставку дитячому тренерові з футболу. Ось дивіться, дітлахи прийшли із батьками, які мріють займатися спортом, а не вештатись вулицями або залипати на гаджетах. Привернути увагу депутатів селищної ради до проблем із розвитком дитячого юнацького спорту, зокрема футболу, сьогодні прийшло близько 20 батьків з дітьми. Нету для них ніякого будущего. Немає для них ніякого майбутнього, тим більше для наших селищ. Це Юлівка, Запорізька, Григорівка, Веселянка. Для діточок ніхто нічого не робить, навіть не намагається робити. А обіцяли під час виборів дуже багато. Ми дуже обурені. Сесію Новоолександрівської селищної ради розпочали із годинним запізненням. На момент виходу в ефір інформаційного випуску було відомо про прийняте рішення про ліквідацію та припинення Юлівського НВК шляхом приєднання до навчально-виховного комплексу Новоолександрівки. За це проголосувало 15 депутатів з 21 зареєстрованого. Рішення за іншими питаннями голова Новоолександрівської селищної ради Олександр Корнієнко пообіцяв прокоментувати журналістам Суспільного у розгорнутому вигляді по завершенні роботи сесії. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.